бажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про наслідки електронного декларування. Що дав цей процес для просто українця? Яким чином тепер громадські активісти, кожен з нас може слідкувати за грошима людей, які живуть на наші з вами податки, яким чином цей процес допоможе подолати корупцію в Україні загалом і в нашій області? Зокрема, говоритимемо в прямому ефірі впродовж найближчих 50 хвилин. Прологом для нашої розмови нинішньої стане наступний сюжет, а далі я познайомлю вас із нашими сьогоднішніми гостями. Судді, прокурори, депутати і чиновники найвищого рівня показали українцям, що мають за душею. Народ отримав шок, знали, що еліта не бідує, але щоб настільки не думав ніхто. Сьогоднішня ситуація з електронним декларуванням просто показала нашому суспільству ту картину, яку це суспільство малювало усі 25 років нашої незалежної України. Не більше, але й не менше. Дуже часто не державні службовці стають дуже багатими, а стають різко багатіють їхні домочадці. В нас дійсно цьому сприяє, на жаль, законодавство, не караючи, не стежачи за цими людьми. Громадські активісти почитали е-декларації і засумнівалися в їх правдивості. Народний депутат Володимир Мельниченко. Він представляє у Верховній Раді Хмельницьку область. У своїй декларації разом з дружиною показав 2 квартири у Києві та 5 у Кам'янці. І ще 10 загальною площею майже у 800 квадратів у Мельниченка не добудовані. Його декларація підозріла, вважає активістка Альона Береза, і обіцяє відправити її на перевірку до Національного антикорупційного бюро. 70 тисяч гривень доходу за минулий рік задекларував ще один нардеп Віктор Бондар. Тим часом його дружина заробила майже у 50 разів більше – майже 4 мільйони гривень. Правда це чи ні і звідки такі гроші – теж перевірять компетентні органи. Сергій Лабазюк та Олександр Ксенжук мають власні підприємства, хоча закон нардепам це забороняє. А багатій Олександр Герега разом з дружиною, ймовірно, володіють 4 офшорними компаніями. Питання є до всіх нардепів від Хмельниччини, каже Альона Береза. У нас їх є 8, ми будемо щодо кожного просити перевірити дані, тому що в людей є і бізнеси, і багато нерухомості, і офшорні компанії, і є незадекларовані речі, тому будемо звертатися. Не менше цікавого і в деклараціях місцевих чиновників. Головний митник в області Іван Бережнюк при доходах за рік у 169 тисяч гривень готівкою зберігає 1 мільйон 300 тисяч. Вже екс-очільник обласної фінінспекції Володимир Крупа навпаки за рік, коли був на посаді, заробив 1,5 мільйона гривень. А очільниця пенсійного фонду Ольга Заярнюк має купу кредитів. Я виділила перших 2 кредити суми 35-40 тисяч гривень. Якщо ви складаєте, то практично весь її дохід був повернутий на кредити. Тому, а для чого ці кредити, ми також не можемо висновків поки зробити, будемо звертатися до компетентних органів, нехай вони пояснять, чому людина, ну, можливо, в хобі таке кредити брати, я не знаю. Усього активістки жіночого антикорупційного руху від жовтня і до сьогодні зуміли перевірити понад 400 електронних декларацій. 20 виявили таких, що можуть бути неправдивими або ж потребують перевірки компетентних органів. З нового року роботи громадськості додасться. 1 січня розпочинається 2 етап кампанії з е-декларування. Про свої доходи звітуватимуть решта громадян, всі, хто має це робити згідно із законом. Отже, сьогодні в нашій студії громадські активісти, які, власне, стежать за грошима наших чиновників, наших депутатів. Більш детальніше, більш вичерпно сьогодні поговоримо про все це у студії, про те, що побачили, чи знайшли всі статки наших слуг народу, чи до кількох, чи до скількох, чи до всіх є запитання з тих, хто декларує свої доходи і живе, декларуючи, що на одну зарплату насправді не зовсім
те все відповідає дійсності. Отже, в нас в студії Альона Береза, громадська організація «ЖАР», Олег Черненко, координатор громадської організації «ЧЕСНО» в Хмельницькому регіоні, і Олена Покотило, теж представник громадського руху «Жіночий антикорупційний рух». Отже, скажіть, будь ласка, шановні гості, те, що ви побачили, воно вас шокувало особисто чи ні? Чи це підтвердження тим думкам, тій інформації, яку ви мали до того, як електронні декларації з'явилися? Насправді мене не шокувало, ну тому що я не знаю, як інші громадяни, тому що, ну, наприклад, я знав, що вони багаті люди і що в них є автомобілі і так далі, так чи інакше вони пов'язані з тими чи іншими фірмами. Ну, хай вони не, можливо, не прямі їхні директори, а зв'язки все одно можна вибудувати. Ось тому ці декларації, ці цифри, це насправді немає сюрпризу для тих людей, які розуміють, що це люди багаті. І багаті це не дві дачі і дві квартири. Це купа землі, купа грошей на рахунку і так далі. Тобто, ну, ми просто побачили, наскільки вони багаті, ну, якщо вони все вказали. Угу. Ось, і тепер це можна поміряти. Наскільки разюча різниця от в паперових деклараціях? Робили аналіз депутатів місцевого рівня, чиновників і електронних деклараціях. Яка ситуація насправді? Ну, взагалі, ми дуже багато декларацій проаналізували, і дійсно ми спиралися на ті дані, які були попередні. Тобто ми віднаходили і паперові декларації, 15-14 100% в нас був опрацьований. Інколи, коли вдавалося знайти 13-й, то і ми працювали з 13-м роком, і тому, в принципі, нам роботи було дуже багато проведеної. Звичайно, найбільше вразили депутати Верховної Ради, які обрані, представляють Хмельниччину у Верховній Раді, тому що в них, звичайно, в декларації було багато майна. Ми всі там читали після 1 квітня кожного року, хто що має, але для нас це були просто банальні цифри. Ми знали, який це тип нерухомості, так, там земельна ділянка, чи житловий будинок, чи квартира, і її площу. Ми не знали, яке це місце розположення, тобто від цього дуже багато залежить. Також новинкою в електронному декларуванні стало те, що ми побачили вартість. І, до речі, якщо почати гратися з обрахунками, то досить цікаві речі можна знайти. От, наприклад, народний депутат Лабазюк, в нього є машина за 130 тисяч гривень. Хоча на сьогоднішній день, якщо подивитися от на сайтах нерухомості, ця машина близько 50 тисяч доларів зараз коштує. Як вона може коштувати в 2015 році таку суму, ну, невідомо. Так само от в народного депутата Мельника в дружини знайшлася машина, якою вона користувалася з 2008 року. Ну, дивно, якби знати, що вона є, знати все і не декларувати. Тобто, ну, такі речі ми познаходили і давайте ми це ми подивимося конкретно по кожному депутату, по кожній особистості. Ну, можливо, не всіх зачепимо, разом з тим, найбільш яскраві, так? Отже, наш депутат Бондар, прошу режисера показати нам, як виглядає графіка з приводу, і я прошу, щоб ви прокоментували. Ну, звичайно, що просто можна співзміряти так, от доходи народного депутата. Угу. Вони, ну, дуже-дуже невисокі. Це лише його доходи як депутата Верховної Ради. Угу. Тобто він не декларує більше ніяких та додаткових доходів. Цікавим, звичайно, є те, що в цьому році, в 15-му році, дружина почала заробляти. До цього в неї, ну, не настільки в бізнесі були хороші речі. І тому, коли ми подивимося на грошові кошти, які декларують, то, звичайно, ну, це не співмірно абсолютно, навіть якщо перевести все в гривню, ну, це багато років потрібно було працювати. Плюс ми бачимо, що депутат є естетом. Тобто виходить, що з, скажімо, з того моменту, як чоловік-депутат став депутатом Верховної Ради і прийшов працювати на
зарплату, яка сплачується з податків наших, в дружини з'явився успішний бізнес. Ну, так зазвичай буває в людей, які йдуть на державну службу, і вони якимось чином перенаправляють це всі бізнеси. Зазвичай це дружина, тому що ну, це найближчий родич, який, можливо, не підставить тебе, і, в принципі, ти можеш довіряти, тому що якщо якась людина далі від тебе, то все рівно є якийсь резонанс. Віктор Бондар. Сьогодні він має за відповідно до декларації 70 тисяч гривень, так? Так, так, так. Далі, дружина ж? 3 мільйони зараз вона, в 15-му році вона заробила 3 мільйони 380 тисяч гривень. Які питання у вас до депутата, до його декларації? В нас запитання до готівки, тому що депутат вказав дуже велику кількість готівки, і ми хочемо, щоб контролюючі органи перевірили походження цих грошей і сплату податків. Тому що якщо є велика сума готівки, то відповідно має бути підтвердження тому, де вона взялася. Тому в нас є запитання, і плюс в нього є досить велика кількість картин, ікон, які також не задекларована вартість. А це також витрати, і також потрібно було за щось його купувати. Тому так само дуже цікаво було би послухати, тому що в цьому розділі розміщується тільки те майно, яке має вартість від 121 800 гривень. Тобто ви можете, порахувавши навіть кількість і по мінімальному, яка тут сума закладена от в цих от речах. Тому от у нас є такі запитання. Питання до депутата. Мінімальні, але ми хочемо пояснень. Сергій Петрович Лабазюк. Пані Олено, може ви продовжите? Я продовжу. Просто непогано бути багатим, погано не платити податки. Я хочу, щоб зараз глядачі не сприймали нас, як от ми шукаємо, копаємо, що це є погано, розкіш. Це є нормально і нам є до чого всім прагнути. Але коли такі суми проходять, то по мимоволі це останні люди, які не тільки в області, але й в Україні. І тому задумуєшся, чи дійсно проплачені ці податки, чи не проплачені. В даного депутата є велика кількість і нерухомості, і рухомого майна, і будинки. Тому теж при доходах тих, які показані в ньому, теж виникають питання, чи дійсно там все чисто з цими надходженнями його. Ну, це людина, яка прийшла з бізнесу. Так, але бізнес бізнесом. Якщо в нього є незадекларовані, можливо, перевірити, чи в нього дійсно весь бізнес задекларований і дійсно є офіційним. Чи є він власником, кінцевим бенефіціаром, чи він має право бути цим власником. Тому що його посада, яку він займає, будучи депутатом, вона може бути несумісною. Це є конфліктом інтересів. І тому тут по цьому що може виникати також запитання. Пане Олеже, як часто ці електронні декларації показують, що наші чиновники, наші депутати не зважають на таку норму, як конфлікт інтересів, ухвалюючи ті чи інші рішення? Ну, дивіться, це потрібно дивитися вже по самих їхніх голосуваннях. Тобто ми можемо казати, що в них може бути конфлікт інтересів, тобто потенційний. Але ну, я прихильник такої точки зору, якщо ти вже про щось заявляєш, то ти маєш мати чітке підтвердження і потім вже дати цьому хід якийсь. Тобто потенційний конфлікт інтересів може бути. Адже не секрет, що більшість наших депутатів є або в колишньому бізнесмени, або навіть якщо вони не офіційно вказують, що вони бізнесмени, але по факту вони тим бізнесом до того бізнесу причетні, тобто мають з того якийсь зиск. Але потрібно вже дивитися безпосередньо, чи депутат приймав рішення саме за якісь ті чи інші питання, які приносили йому безпосередню матеріальну вигоду. Тобто ми можемо багато говорити про корупцію, але ну, потрібно мати чіткий факт. Коли не зловив за рукав. Коли не зловив за рукав, ти можеш про це тільки посваритись на кухні і пожуритись. Далі. Володимир Володимирович Мельниченко. Пані Олена. Так. Щодо депутата Мельниченка Володимира, так само ми можемо бачити невеликі доходи, 87 тисяч гривень, тобто це стабільно заробітна плата народного депутата. В той же час величезна кількість нерухомості. Він, до речі, за що йому можна подякувати, він вказав багатьох родичів, в нього навіть рідний брат задекларований і мати, і тому ну, надзвичайно велика кількість і землі була показана, а до цього вона не відомлена.
відображалася, і квартири додаткові. Також цікавим є от незавершене будівництво, яке він показав. Це 10 квартир і 2 приміщення. От я просто побачила зміни в його декларації. Він задекларував повернення коштів від, скоріше всього, депутат став, якби, чи фінансував оце будівництво квартир і їх показав себе на балансі, тому що він повернення коштів від фінансування фонду от будівництва показав, мені здається, 820 тисяч гривень. Тому от цікаво розібратися, які там умови були і чому от депутат прийняв, якби, ці квартири до себе, а потім йому повертаються кошти. Так само, ну, тут нові терміни були введені, тут не просто готівка була, тут були заощадження і готівкові кошти по спадщині. Не задекларована людина, яка от здійснила такі благородні речі, як передачу грошових коштів в спадщину. От, ну, новшинство електронного декларування, що все має бути описано. Якщо в нас є якась дія, то має бути і людина, яка цю дію здійснює. В даному випадку сам депутат має спадщину, його дружина має спадщину і його дочка має так само спадщину. Тому запитання, хто дав, і це досить великі грошові кошти. Тому є запитання також щодо неспівмірності доходів і тих грошових коштів, які є в декларації. Тому ми би хотіли попросити пояснення. До речі, кажучи про попереднього Лабазюка Сергія Петровича, ми також, звертаючися до контролюючого органу, попросили надати пояснення в двох юридичних особах в єдиному реєстрі. Чітко він зазначається керівником. Як це можна пояснити? Ну, от нам би хотілося почути, чи це можливо, тому що наскільки я володію законодавством, то є закон України про статус народного депутата, який забороняє входити в керівні органи, бути керівником будь-якого підприємства, якщо ти вже є народним депутатом. Тому от питання, чому ці записи збереглися в реєстрі. Тому от додатково ще було запитання, як тобто, так може бути. Чи це справді залишається так дійсним, чи це не виправлені реєстри? Так. Олександр Герега, який асоціюється в більшості з одним з найбільших, з однією з найбільших мережею гіпермаркетів, яка ситуація з цим народним депутатом і з його електронною декларацією? Давайте я продовжу, тому що ми так структуровано працювали, і я, в принципі, працювала, от більше аналізувала саме народних депутатів. Щодо Олександра Греги, я розумію, що багато в кого може виникнути запитання, чому ми от якби трогаємо депутата, який, в принципі, публічно показує свій бізнес. Ми всі бачимо в кожному місті великі гіпермаркети. В Києві там напрямки не тільки епіцентри, і нова лінія, і ще декілька десятків напрямків. Але що особисто мене здивувало, це, по-перше, в дружини з'явилися два авто, які вона купила ще до того. Вона їх не декларувала. Тобто в декларації тобто, депутата не було. Тобто раніше вона мала так, декларувати, вони, але так, їх так не було. Вона придбала їх раніше, і це чітко зазначено, тому що є така клітинка, де вказується, коли було придбано майно. І от машини були раніше придбані, але чомусь вони були вперше тобто, задекларовані. Тобто в паперових тільки деклараціях не було, ні, в електронній нарешті з'явилося. Так. Потім досить цікаво, є під Києвом село зараз не згадаю це назву, там практично вся земля викуплена депутатом і його дружиною. Так само от цікаво було б, щоб правоохоронні органи чи контролюючі органи проконтролювали це питання і проаналізували, яким чином відбувалося відчуження цих земель. Тому що там суми за земельну ділянку, я б не сказала, що аж дуже такі захмарні. Тому, я ж кажу, ми не говоримо тобто про... Тобто пристолич земля в пристоличній території, я думаю, сумнівно вона дешева? Може бути і таке. Але, ну, я ж кажу, 41 гектар депутат має. Це дуже великі запаси, і дружина 22 гектари. І це одна територія. Тобто, якби, ну, так от цікаво було б, щоб саме документи були проаналізовані. Ну, і готівка. Готівка тут і швейцарські франки, і долари, і євро. Тому, в принципі, ну, в еквіваленті там перевести, там, це найбільше
найбагатший депутат, мені здається, не тільки Хмельниччини, а й всієї Верховної Ради. Тому ми не звинувачуємо, але бачачи в його переліку офшорні компанії, якими володіє він з дружиною навпіл, ну, виникає запитання, наскільки все законно. І плюс цікаво, що в них є вклади в диверсифікований фонд. От якими контролерами якого є саме вони вдвох дружиною. Я ще хочу додати, можливо, у вас вдасться запитати депутатів, як зберегти 4 мільйони гривень готівкою. Ну, тобто, де їх можна тримати. Я знаю, що навіть... Можливо, сейф є. Ну, можемо уявити, який це сейф, тому що я навіть знаю, сейф створили активісти, де ти пишеш суму і тобі кажуть, там, в банці можеш зберігати, валіза потрібна, окрема прибудова. Ну, тобто, цікаво в депутатів дізнатися. В родини Герех є чимала квартира в Києві, думаю, там її знайдеться місце для досить невеличкого, та немаленького сейфу. Разом з тим, скажіть, будь ласка, яка відповідальність за те, що чи є вона, що депутати забули вказати, наприклад, чи дорогу автівку, чи то квартиру в паперовій декларації, а потім згадали і вже тепер вказали її в електронній декларації. Чи те, що вони вже задекларували в електронному варіанті, їх звільняє від відповідальності? Ну, будемо сподіватися, що хоча б рівень адміністративної відповідальності буде, тому що це такий більш лайтовий варіант. Тут є варіант там несвоєчасне подання декларації, неповідомлення або несвоєчасне повідомлення щодо відкриття валютного рахунку і от подання завідомо недостовірних відомостей у декларації. Тоді це буде просто штраф, це максимальний штраф від 1000 до 2500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тому це невелика сума, але... Тобто, от, по суті, всі депутати Верховної Ради мали би вже сплатити ці штрафи. Ну, як тому, мінімум, що я так розумію, різниця є. В кожній з цих декларацій ви знайшли те, чого не було в паперовій декларації раніше. Добре, з депутатами практично розібралися. В нас ще є депутат Мацола, депутат Мельник Сергій Іванович. Щодо них, яка там ситуація? Ми також аналізували, просто за браком об'ємів ми не змогли це відобразити в декларації. Ми також реагували, наш Ексенжук є, і щодо цих депутатів, щодо кожного, в кожного є готівка, в кожного є нерухомість, тому ми зверталися. Тільки єдине... До прикладу, депутат Мельник, його дружини задекларовані два ринки, так, в місті Хмельницькому. Рішення, ясно, приймалося за того періоду, коли він був депутат, народний депутат України Сергій Іванович Мельник був міським головою Сергієм Івановичем Мельником. Чи можна говорити про те, що там був конфлікт інтересів? Якщо подивитися рішення, що це дійсно було прийнято в часи, коли він був міським головою, то можна говорити і про конфлікт інтересів. Хто яким чином має це перевіряти? Тут питання навіть не в перевірці, питання в іншому, що строк позивної давності півроку. Тобто, ну, ми можемо навіть знову якщо ж поговорити. Це було правопорушення, навіть якщо це було порушення закону, але термін давності Давності сплив. Тобто, ми можемо багато про це говорити, ну, але не можемо нічого з цим робити, навіть якщо це виявиться правдою. І ще стосовно відповідальності, хотів би зазначити, там теж досить цікава ситуація, як кримінальна відповідальність за умисне неподання чи умисне подання недостовірних даних. Ну, насправді, коли спілкуєшся там з активістами там всеукраїнського масштабу, так само з людьми, які причетні до НАЗК, ну, дуже важко, ну, майже нереально доказати, що людина умисно щось приховала. Чи... Ой, я забув. Ну, тобто, от це... я не звернув увагу, що в мене там справді годинник там не якийсь там простий, а там інкрустований. Так? Але насправді не все так погано, тому що ми вже знаємо, але наказати не можемо. Ну, може виникнути така думка. Добре, що вже встановлені інші правила гри. Тобто тепер ми знаємо, що таке конфлікт інтересів. Тепер ми бачимо, хто
скільки заробляє. Цікавими будуть їхні наступні декларації, тобто що вони заробили, що зробили їхні члени їхніх родин, тобто в порівнянні подивитись. Тому що зараз, ну, це не нульова декларація, але, ну, дуже наближена до такого поняття, як нульова декларація, тобто коли можна задекларувати все, що було раніше і те, що ти не показував. От, то дуже класно буде подивитися на це вже в наступному році. А у деклараціях чиновників обласного рівня, наскільки там реагуюча різниця між паперовою декларацією і декларацією вже електронною? Ну, якщо повертатися до місцевого рівня, от ми працювали з деклараціями Корнійчука Олександра Олександровича. Там теж є цікаві факти, тому що там є невідповідність між паперовою декларацією за 2015 рік і електронною декларацією. Випадково чи не випадково, ну, не була задекларована одна з машин, одна з авто. Тобто було в електронній було 4-5 з'явилося, а в звичайній було, в паперовій було тільки 4. Тому одне авто ще було додано пізніше. Що Шановні гості, я хочу, аби долучилися до розмови наші глядачі. Нагадую, працюємо в прямому ефірі 61 90 60. Слухаємо додзвонювача, а далі продовжимо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Мешканець міста Хмельницького, Межликовський Євген Іванович. У мене запитання до ваших гостей. Скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що задекларовано, що не задекларовано, знаємо статки наших депутатів. І що ми можемо зробити, як використати їхні кошти, по, як кажуть, в наше місто, як зробити так, щоб ці кошти були використані на благо нашого міста? Будь ласка. Дякую за запитання. Шановні гості, будь ласка. Ну, чисто гіпотетично, ми можемо запропонувати віддати ці кошти в бюджет міста. Ну, ми знаємо, що цього не буде. Утопія, і це так? Підняти, поділіть, ну, тут така це теж формула. Це теж незаконний метод, тому, в принципі, ми можемо продовжувати моніторити, і ми маємо це робити, і маємо не тільки ми це робити, але й вся громадськість це контролювати, тому що в подальшому будуть слідуючі декларації, буде більша кількість декларантів заповнювати електронні декларації, вже посади значно нижчі, і правоохоронців, і державних службовців, і посадовців місцевих. Тому ми маємо бачити, куди йдуть наші податки, як витрачаються наші кошти. Це поки що єдине, що ми можемо робити. І відповідно, відповідні організації писати звернення, щоб були перевірки і, можливо, якісь, ну, хоча б елементарні це адміністративні покарання. Хоча тобто цього, громадські активісти можуть звернутися, і, я так розумію, будь-хто, так? Може звернутися до фіскальної служби, так, сказати, шановні чиновники, податківці, перевірте, будь ласка, чи той чи інший декларант задекларував все, і чи сплатив він податки, так? Так. Адже сплата податків – це наповнення наших місцевих бюджетів. Так. Повертаючись до чиновників, будь ласка. Це. Ми можемо звернутися, але, на жаль, ми тут не отримуємо результату, тому що нам нададуть відповідь банально, що дякуємо, що ви акцентували нашу увагу, але, на жаль, це є персональні дані, і нам нічого не… Ну, відповідь нам не буде ніякої. Тому формула набагато якісніша – це звертатися до НАЗК, яке вже буде потім звертатися до всіх органів, які в цій системі будуть замішані. Тоді це буде ефективніше. Хоча, звичайно, от як Олег казав за конфлікт інтересів, що важко працює НАЗК в цьому напрямку. Я, дивлячись, слідкуючись про діяльність НАЗК в напрямку електронного декларування, також бачу, що є важкість роботи. Там, мені здається, одна тільки декларація була до Нового року перевірена. НАБУ більше перевірило, але, на жаль, в НАБУ ми не можемо все написати і сказати, що от оці негодяї, що перевірте, будь ласка. Там, звичайно, є їхня компетентність і чим вони можуть займатися, тому от депутата, вони підпадають прямо під перевірку. Угу. Так, і ми можемо звертатися до НАБУ. Звичайно, всі інші звернення можуть адресуватися тільки в НАЗК, але це кращий варіант, ніж фіскальна служба, тому що вона нам не дасть відповідей. Вона може внутрішні перевірки собі зробити і просто сказати, що вона була здійснена, але, на жаль, там якихось результатів вони нам не нададуть, тому що вони працюють з персональними даними. Повертаючись до декларації чиновників, голова Хмельницької обласної державної адміністрації Корнійчук Олександр Олександрович, що викликало сумнів у його електронній декларації?
Ну, спочатку було дуже цікаво, там задекларована сума матеріальної допомоги. Це ми вже потім вже почали це цікавитися. Нам пояснили, що це після того, як він перестав бути депутатом, це була одноразова там виплата, мабуть. І цікаво, тому що він є власником бізнесу, і як це от... Тобто, яким чином він взагалі на біржу поставився, і от як це? Тому що простому пересічному громадянину стати на облік місцевий центр зайнятості, щоб отримувати якусь допомогу, йому треба, щоб він взагалі ніде не числився, ні по яких реєстрах, ні власником бізнесу, нічого. А тут оказується, що це одноразова допомога. Можливо, там якісь свої нюанси є, коли вони перестають бути депутатами. Але от таку допомогу він отримував. І дохід його, наприклад, це був 57 тисяч гривень, там 526, а дружину був 114. Ну, в цей же час і земля придбалася, участки земельні. Тому продовжувалося все. Кількість готівкових коштів і коштів безготівкових теж немаленька є. Тому теж так само буде реагування у відповідній інстанції. Тут ще можна перераховувати і заступників так само. Є запитання до Кальніченка Володимира Ілліча. Тому що так сталося, що в нас жінки всіх наших чиновників найбагатші в Україні, і це вже нікому не дивно. Тут так само дружина його є власницею кількох квартир, це, мабуть, є новобудови, дивлячись на метражі. Ну і ціни, якщо так порахувати, то вартість їх по тих курсах, які були на ті роки, в один з років була 65 тисяч доларів. При курсі от в 11-му році. Якщо ця людина була чиновником, то є запитання, звідки такі кошти. Тому що тільки от одна – це вартість 65 одної квартири тисяч, друга була за 15 тисяч, потім є за 22 тисячі – це вже його майно. Тобто, якщо так от рахувати в еквіваленті в доларовому, то це воно не відповідає також надходженням, які вони заробляли вдвох з дружиною. Так само є нежитлове приміщення, також на дружині, 144 квадратних метра придбане. Тобто вся інформація це в паперових деклараціях попередніх років не було? Це я говорю зараз, опираючись на електронну декларацію, тому що ми вже робимо вже аналіз, вже більш детально робили, чи відповідали більш-менш доходам, якщо оскільки він був на державній службі, служив і до того, як був призначений, до 14-го року. Тому от ми вже так і робили аналогію, тому що це зараз трохи зарплати піднялися, раніше вони були значно меншими. Ми так приблизно вже прикидувалися, які є. Це вже органи фіскальної служби повинні дати відповідь, чи відповідали ці доходи, чи не відповідали. Ну, от так само от є в Гуменного, ми дивилися, там теж невеликі доходи були, а були і будинок, і, ну, запитання є, і не тільки це в нас запитання. Ми якби показуємо те, що громадськість взагалі це хвилює, ці питання. По правоохоронних органах так само є. Питання до декларацій нашого керівника Державної фінансової інспекції у вас є? Виникли до групи, так, Володимира Михайловича. Так, є. Там дуже цікаво було. Спочатку якби не сильно звертали на це увагу, так пробіглися. Але потім, коли детально подивилися, там є дійсно запитання, тому що людина працювала керівником в цій службі. І дружина в нього також відома в місті. І потім є і будинки, і квартири є. Наприклад, квартири є. Склад був придбаний в 2015 році за 1 188 000 гривень. В принципі, для людей, які працюють за державні кошти, це зовсім таки немалі, в принципі, гроші. І запитання, звідки вони би взялися. Оскільки там не було ніякого приватного бізнесу вказано в деклараціях, то в нас, по мимоволі, це питання викликали. Так само є безготівкові великі кошти. Тому пускай якось буде оцінка дана правоохоронними органами. І декларація його теж паперова і електронна, вони теж суттєво різнилися? Це от я зараз говорю не про паперову, я говорю взагалі про загальну. Тому що тому що був такий вже момент, що вже просто з паперовими ми не звіряли, ми вже просто дивилися по тому, який рівень доходу був задекларований. Якщо там була можливість, ми піднімали там 13-14 рік, які ми там запити робили, і ми це порівнювали. Якщо вже часу на це не вистачало, ми вже просто дивилися по тому, що є. Тому що не може бути така зарплата і такі доходи.
і такі автівки, це теж це досить таки дороге майно, як рухоме, так і нерухоме. Тобто цей посадовець є тим цікавий, тим, що він не оприлюднював свої декларації. В 14-му році його декларація, в 15-му році його декларація за 14 рік вона була засекречена. Там я знаю, що журналісти вони там ходили за ним кругами, щоб взяти копію цієї декларації, якимись там тільки чинами вони змогли її дістати. Хоча в вільному доступі її ніде немає. Тому, якщо порівняти з 14-м роком, то звичайно там досить велика різниця. І я не знаю, який чиновник там може собі дозволити мати 35 тисяч доларів в себе вдома і плюс ще 11 мільйонів на рахунку безготівковий. Ну, це треба ж було... Плюс, знаючи те, що людина була відсторонена і вона ж поновилася на посаді, взяла компенсацію, але так само, ну, це державна служба була. Тобто, дохід неспівмірний з витратами, звичайно. Якщо поглянути на декларацію керівника пенсійного фонду в нашій області, що у вас в її декларації збентежило? Мене збентежило те, що всі кредити, які були отримані в 2015 році, вони всі проходили одною датою – 1 січня 2015 року. Ми всі знаємо, що це є загальноукраїнський державний вихідний. І тут порядка 10 кредитів, які видані одною датою. І всі банки, які видавалися ці кредити, це всі банки, через які пенсійний фонд виплачує людям пенсії соціальні. От, можливо, нашим правоохоронцям треба звернути на такі речі увагу, тому що навіть якщо все чисто в декларації, а тут йдуть такі запитання виникають. Я думаю, що хто би побачив би, звернув би увагу на те, що в 10 було, чи 8, чи 10 кредитів було, всі одні ті ж самі банки, повторюється. І це би любого зацікавило, чому це 1 січня, іменно 1 січня, що сталося таке, що от в один день спочатку року, що чи кредитка обнулилася, так, чи так, ні, там чи було так сталося. 5 кредитів, 3 були отримані раніше і були сплати, ну, великі, значні, тому що навіть по одному кредиту було повернення тіло кредиту майже 100 тисяч, і плюс ще відсотки 10 тисяч. Тому от по одному тільки було сплачено 110, плюс посадовий це бере ще в 15-му році два кредити – 35 тисяч і 40 тисяч гривень. Можливо, щоб погасити старі кредити, але, ну, маючи дохід там 250 тисяч гривень, я логіки не бачу в тому, для чого людині брати такі величезні кредити. Можливо, абсолютно. Ну, будуватися то би було потрібно, коли не було би нічого. Коли є дві квартири і чоловік має будинок 300 квадратів, ну, що ще можна будувати? Є гараж. Тобто, в принципі, ну, для життя все є, і навіть більше. Тому не в кожного, мені здається, в Україні так є дві квартири, і в чоловіка є будинок. Ну, тому от такі запитання виникають, тому що я взагалі противниця кредитів, ми маємо жити кожен живе, як вважає за потрібне, так? Справа в тому, що при доходах 14 тисяч за рік, ну це пенсія була, це мінімальна пенсія. Фактично, я не хочу теж знову, щоб виглядало, що ми знову щось не то рахуємо, але реально, ми коли були взяті виписки з реєстру нерухомості на дану родину, тому що ми ще й такі механізми використовували. Вони проходять, і це знову ж таки, тільки по ідентифікаційному коду можна буде підтвердити або спростувати, кому яке майно належить, тому що там не одна сторінка цього майна є, на дану фамілію, ім'я, отчество, чим ми оперували. Тому це буде вже на ЗК це буде перевіряти, і хай вони тоді дають оцінку, чи це дійсно їхнє, чи не їхнє. Тому що поки що ці от квартири, які великі, це можливо, це є теж новобудова. І по тих адресах, які зазначено в реєстрах нерухомості, це і літні новобудови. Тепер до суддів. Вони теж мали декларувати свої доходи. Які декларації, чиї декларації, яких суддів у вас викликали найбільший подив?
Ну, особисто я працюю з суддями, тому що там напрямок роботи ще є координування руху «Чесно фільтруй суд», тому вдалося до Нового року проаналізувати декларації суддів Хмельницького окружного суду, міськрайонного суду, апеляційного і господарського суду. Звичайно, можна зробити загальний висновок, люди не бідні. Зарплати в них нормальні, в принципі, вони будуть ще більші, якщо вони пройдуть перекваліфікацію. Але от в немилість, можна так сказати, так по-доброму, поки потрапила одна суддя, тому що вона фігурувала в справі, і в нас вже були звернення щодо неї, в її головування призвело до рішення позитивного до, ну, на користь одного забудовника. І просто прицільно я почала вивчати декларацію, і дійсно вона підтвердила те, що чоловік її має бізнес, який до дотичний до бізнесу того забудовника, і в них є спільні бізнеси між собою. А що саме більше цікаво, я підняла її декларації за 13, 14 і 15 рік. Чоловік в 15-му році він не мав доходу, в 13-му році не мав доходів, в 14-му доходи в нього були, але це був дохід від, мені здається, відчуження якоїсь нерухомості, а в 15-му це дохід у вигляді подарунку. В той же час в 15-му році він робить внесок в статутний капітал 3 мільйони. І, тобто, і плюс, звідки з'явилося 3 мільйони? Так, 3 мільйони в одне підприємство внесок і 10 тисяч в інше. При тому, що він декларує тільки 1 мільйон 200 і то подарунку. Тому от такі речі, мені здається, мають бути перевірені, тому що люди, мені здається, з повітря роблять гроші, і тут, ну, на мою думку, щось не договорюється або щось не дозадекларовується. Як мінімум, людина, яка займається будівництвом, вона не може отримувати там дохід тільки в якості подарунків, на мою думку. В нас у наших підприємців дуже часто можна почути багато зауважень до роботи митниці. А у вас до декларації керівника Хмельницької митниці є питання? Питання також є, тому що там є готівкові кошти. Є кошти, які, ну, типу, оцінені на товар, дружина є бізнесменом. Є готівкові кошти. От у нас є запитання от до цих от пунктів. Так само є нерухомість. Є службові квартири в Дніпрі, ну це в правоохоронців це нормально, службові квартири по тих чи інших причинах вони довгий період часу залишаються службовими, і так може бути в багатьох містах кілька службових квартир. Цікавим є, що було дарування квартири 745 тисяч гривень. От, при доході, ну невеликий доход, 169 тисяч гривень, там 169,5 тисяч гривень, було дарування 745 тисяч гривень. От, в принципі, от, так особо там не було з чим порівнювати і якби шукати. Ну от з того, що є вже в електронному вигляді, оці вже запитання такі от, компактно так виникають вони. Прошу режисера показати коротку анотацію щодо того, що задекларував хмельницький міський голова, а гостей я прошу прокоментувати декларацію очільника міста Хмельницького. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За 2015-й лише трохи більше 83 тисяч гривень зарплати і майже 20 тисяч гривень допомоги з безробіття. З нерухомості – незавершений садовий будинок та майже 9 тисяч гривень кредиту. А у дружини – тільки близько 19 тисяч гривень допомоги з догляду за дитиною. Про що свідчить така чиновницька скромність, говорити поки ще зарано. Це залежить від людини в даній ситуації, від Олександра Семчишина. Як він сприймає свою посаду, як довіру від людей, яку потрібно виправдати, а для цього потрібно, звичайно, не зловживати своєю владою на свою особисту користь, або як можливість, як, на жаль, дуже багато хто з тих високопосадовців, як можливість просто дуже змінити своє матеріальне становище. У вас до декларації міського голови є запитання?
Ми аналізували декларацію міського голови і заступників, тому що вони були зобов'язані заповнити електронну декларацію в цьому році. Запитань на даний момент великих немає. Добре, що в перший раз з'явився будинок, тому що ми всі під час кампанії бачили сюжети про те, що будинок є, він не декларувався. І враховуючи, що декларація була при заповненні, я бачила, що його досить довго не декларували, але вже коли дедлайн виходив, будинок з'явився, і це не виправлена декларація, це просто вона була недозаповнена. Тому добре, що з'явилося, однак висновків зараз не можна зробити ніяких, тому що, на мою думку, краще буде робити висновки в 2017 році, тому що 2015 рік – це був кінець листопада, люди тільки прийшли на посади, і говорити зараз про величезні... Олександр Семчишин був заступником губернатора, виконуючим обов'язки. Він ще минулого року мав би декларувати свої доходи. Тобто, він декларував. В 2014 році він декларував. Запитань не виникло, тому що в тій декларації було задекларовано земельну ділянку 600 квадратних метрів і заробітну плату. Тобто там не, ну, я не знаю, ми брали виписки з реєстрів, на прізвище нічого немає додаткового, і на дружину взагалі виписка не надається. Тому, якби, а більше родичів ми, на жаль, не знаємо. Звичайно, я виступаю за те, щоб зробити реєстр кумів, реєстр тещ, там, тестів, батьків. Це було б дуже круто, а ще було б круто зробити реєстр священникам, щоб вони прописували, хто кого, хто кому яку. Тому було б добре, але зараз ми не можемо, якби, зробити висновки. Щодо декларації заступників? Щодо декларації заступників, то от секретар міської ради, в принципі, декларація була відображена та ж сама в електронному варіанті, тільки в нього ж з'явилося незавершене будівництво житлового будинку на 100 квадратних метрів. Оце єдине, тому що була введена така функція в електронній декларації, от було задекларовано. Мельник Галина, от дуже цікавий такий випадок, гараж спочатку був як добудований, декларувався в паперовій, а от в електронній він чомусь став ще недобудованим. Я не знаю, можливо, подивилися на нього, і він якось недобудованим виглядав і вирішили його в іншу стрічку записати. Ну, можливо, це таке незначна якась зміна. Пан Нестерук, змін я не знайшла. Звичайно, є нерухомість, є земельні ділянки, але нічого такого аж не викликало здивування. Гончарук Володимир, от мене такі декларації трошечки викликають сумніви, тому що в людини тільки дохід, його і дружини. От все рівно за вимогою законодавства людина має зазначити, де вона живе. Тобто, якщо навіть немає власності якоїсь нерухомості, має вказати, що орендується якась квартира, чи там безкоштовно користується квартирою, але має чітко бути зазначено, що от людина там живе. Ну, я не думаю, що людина ніде не живе, чи в міській раді в своєму кабінеті. Ну, от, і так, щодо Бондаренка Андрія, то от дуже цікаво, що, в принципі, було задекларовано те ж саме, але єдине, що дружина, вона не мала доходів в 2015 році, а от їй вдалося придбати в Києві квартиру площею 44 квадратних метри за 1 мільйон 360 тисяч гривень. Тому, от, в принципі, маленьке запитання можна ставити, яким чином, ну, так от вдалося. Нічого собі запитання, звідки з повітря з'являються мільйони. Для Києва маленькі, до речі, то я от тут можна ще ставити запитання, чи це от актуальна ціна цієї квартири, тому що мільйон для Києва це, ну, це залежить від того, в якому місті розміщено. Скажіть, будь ласка, чи мали би чиновники декларувати, ну, записувати десь, фіксувати поїздки, дорогі поїздки за кордон? Депутати міські, і чиновники місцевого рівня, якщо поглянути в соцмережі, відвідують дуже багато країн, і не всі вони є робочими поїздками. І країни Сходу, і екзотичні країни. Це все не дешеве задоволення. І на ту чиновницьку зарплату, мені здається, складно покататися по світу, політати, навіть купити квиток.
Насправді, от я є прихильником цієї думки, що потрібно слідкувати не за доходами, а за витратами. Угу. Тому що доходи ти можеш розписати на, як там нас жартували, навіть на кота. От, а от як ти витрачаєш кошти, ну навіть якщо ти накрав, будемо казати прямо, такі, як є, ти не зможеш їх використати, тому що твої витрати будуть відслідковуватись. От в деяких країнах, якщо не помиляюсь, в Італії є така практика, де декларують саме витрати. Угу. От. І потім ходи пояснюй в податкову, чому ти полетів за кордон, якщо ти заробив вдвічі менше, ніж вартий квиток. От. Тому, ну, можливо, ми до цього дійдемо. Ну, до прикладу, тому що мені, наприклад, дуже цікаво спостерігати за постами пана Бондаренка, який літає, мандрує світом і в робочі поїздки, і в позаробочий час. Але я завжди задумуюсь над тим, ну, невже зарплата заступника міського голови дозволяє здійснювати такі виїжджі, ну, досить недешеві, адже і проживання навіть там в якихось лоукостах теж коштує недешево. Я думаю, найменше, що ми можемо найперше зробити, це вимагати дійсно публічного висвітлення. Але ми маємо проблему з сайтом. І скільки би ми інформації не просили, на жаль, от я сьогодні шукала декларації посадовців на сайті, то треба логіку дуже желізну мати і працювати з цим сайтом не один день, щоб знайти. Ну, простоти тої немає, нам обіцяють вже другий рік новий сайт, і тоді ми могли би вимагати от такі речі показувати, щоб дійсно кожна поїздка, вона була от показана так в розрізі. Яка підстава, скільки було витрачено, хто фінансував і для чого вона була здійснена. Тоді всі питання будуть, ну, зникати. Якщо цього не буде, ну, але поки, якщо в нас навіть зараз немає пояснювальних записок розпорядників на бюджетні витрати в міській раді, то мені здається, цього нам не зроблять. Поки. Нас залишається буквально 2 хвилини. Підкажіть, будь ласка, чи багато бідняків депутатів міської ради після декларування вже в електронному вигляді стали багачами? Якщо поглянути на декларації паперові, які були не обов'язковими, але наші депутати робили такий. Хтось піар-хід. Не робив. Хтось... Я перевірила кожне прізвище депутатів міської ради, перевірила депутатів обласної ради, наскільки змогла. Ніхто не робив такий жест, ніхто самовільно нічого не декларував. Тому 17-го року ми чекаємо з нетерпінням, і от оцих 2 будиночки неподалік ми будемо, звичайно, перевіряти, тому що в нас є перелік депутатів, які невідомо де живуть. І це для мене дуже викликає занепокоєння. Є депутати, які не мають заробітної плати. Абсолютно, вони в 15-му році невідомо чим займалися. Тому от є такі запитання, і ми будемо їх, ну, контролювати. Як мінімум, ми озброєні цілим переліком декларацій паперових міської ради. На жаль, обласна, до речі, не дала всіх декларацій. От ми будемо працювати, щоб до 17-го року, от вже 17-й, до 1 квітня дістати інші декларації, тому що тільки 37 депутатів надали свої декларації. Інші чомусь не хочуть. Скажіть, будь ласка, все, на останнє запитання, чи не є у ті електронні деклараціями декларації пластиковими страшилками для чиновників та депутатів? Ну, задекларували. Ну, не задекларували. Насправді потрібно зробити громадянам 2 речі. Ну, от що я би пора, тому що активістів, ну, насправді мало і не кожен готовий приділяти купу часу цьому. Роздрукувати декларації. От особливо депутатів, прийти до них на зустріч і спитати, як Петро Олексійович, поясни, голубе сизе, звідки ти це все взяв. Ну і от далі слухати депутата. Ну, розкаже, або ж і ні. Має право, може не розповісти. Нам потрібно зараз просто вимагати в контролюючих і правоохоронних органів дійсно діяльність свою виконувати. Якщо їх створювали з цією метою, то вони мають показати свою ефективність. Якщо НАЗК не зробить... Будемо сподіватися, що правоохоронці і всі, хто має слідкувати за грошима, будуть виконувати свої функції в повному обсязі. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.